Помер легендарний аргентинський футболіст Дієго Марадона. У 60-річного чоловіка зупинилося серце. Ця новина вразила шанувальників футболу в усьому світі. Петро Троць згадав кар'єру легенди. Його боготворили вболівальники, називали найкращим футболістом світу. З ним раду зустрічалися найвідоміші люди планети, знімали про нього фільми. Він був усесвітньо відомим. Невисокий гравець із десяткою на спині, Дієго Марадона став одним з найвідоміших у світі аргентинців та ідолом для багатьох поколінь футбольних уболівальників. А ще прикладом, як шкідливі звички можуть звести на нівець кар'єру навіть обдарованого футболіста. Одне чемпіонство в Аргентині, двічі здобуте скудетто в Італії, кілька виграних кубків. На клубному рівні здобутки Дієго Армандо може і не назвеш аж такими вражаючими. Утім, пам'ятали його не так через трофеї, як через гру. Нестандартну, вибухову, коли захисники та голкіпер нічого не могли протиставити швидкому форвардові. Утім, один трофей таки згадували нападникові все життя. 1986-го на чемпіонаті світу у Мексиці Аргентина здобула вже друге для себе звання чемпіонів. А в чвертьфіналі проти англійців Марадона забив переможний м'яч і зробив це рукою. Це була рука Бога. Його фраза пізніше облетіла увесь світ. Так само увесь світ обговорював проблеми легенди із наркотиками та інші його витівки, через що в 90-х у нього залишилася лише колишня слава, але не було нових здобутків. Свою останню помітну спробу повернутися у великий футбол Марадона зробив 2008-го, коли очолив збірну Аргентини вже як тренер. Вистачило його до 2010-го. Після поразки своєї команди у чвертьфіналі Чемпіонату світу він залишив посаду. Далі футбольна доля заносила його до Об'єднаних Арабських Еміратів, Мексики та навіть Білорусі, де нетривалий час пробув головою правління Брестського «Динамо». Останні роки життя легенду переслідували проблеми зі здоров'ям. Торік він через це залишив роботу в Мексиці. На початку листопада цього року Марадона потрапив до лікарні із крововиливом у мозок, але вже всередині місяця його виписали. У середу увечері у нього зупинилося серце. Футбольний світ втратив одну зі своїх легенд. Часом норовливу, різку, але ця втрата засмутила увесь світ. Петро Троць, 5 канал.